Рокірування відбулося у керівництві обласного департаменту охорони здоров'я. Губернатор Одеської області ухвалив рішення замість Оксани Рокунець-Сорочан, яка тимчасово очолювала облохорони здоров'я з 19 лютого, призначити на цю посаду Наталію Одарій Захар'єву. Раніше вона очолювала відділ стратегічного розвитку медичних установ управління координації реформ. Її чоловік Олександр Захар'єв керує відділом в обласній прокуратурі. Повідомляється, що відповідне розпорядження голова облдержадміністрації Максим Куцей підписав у четвер.